Мої вітання усім. Які наслідки ДТП за участю неповнолітнього? Чому в Україні небезпечно їздити на перероблених маршрутках? І як вчасно підготуватися до Нового року? Усе це не тільки у проєкті «На тижні» на 12-му каналі. Мене звати Ірина Кудря, і сьогодні дивіться про таке. ДТП у Луцьку. 16-річного водія, який збив на зебрі, 6 людей відправили під домашній арешт. Кожні 15 хвилин в Україні стається ДТП. У чому причина? Чи безпечно їздити між міським транспортом? Ну, розпочнемо ми із черг. І не із тих черг, що за смаколиками у супермаркетах до Нового року. Коронавірус мутує, і все більше країн Європейського Союзу вносять свої обмеження. Отож, Італія цього тижня закриває в'їзд усім туристам з України. Польща вводить чергові обмеження. Відтак, на українсько-польському кордоні зі сторони Волині 10-кілометрова черга із вантажівок. Польський уряд посилив карантинні обмеження. Тож, віднині українці можуть потрапити до Польщі лише за наявності ПЛР-тесту, ну або ж тесту на антиген, що зроблений не більше, ніж за 24 години до перетину кордону. Це стосується і усіх вакцинованих. Водії вантажних автомобілів до такої новинки виявилися зовсім не готовими. Тож на кордоні скупчилося майже 500 вантажівок. Ну а черга розтяглася на добрих 10 кілометрів. Чому вакцина не стала саме тим бар'єром, який здатен стримувати ковід і дати спробу на звичне існування усім нам? Але поки мутує вірус і омікрон атакує людей, сьогодні потрібно бути готовими до всього. І до черг на кордоні також. Що показав тест? Нічого, негатив. Заради негативного тесту пан Сергій вже 2 доби днює та ночує у фурі. Він далекобійник, вже декілька років поспіль перевозить різні товари до Польщі. Та цей рейс, каже, запам'ятає надовго. Для того, аби в'їхати до сусідньої країни, окрім ковід-сертифікату, відтепер потрібен ПЛР-тест. Це стосується як водіїв, так і пасажирів машин та автобусів. З 15 грудня люди, які перетинають кордон в бік Польщі, мають мати при собі ПЦР-тестування, яке повинно бути зроблене не пізніше, як 24 години тому. Через таке нововведення на пункті пропуску Ягодин застрягло майже 500 вантажівок. Значно зменшилася пропускна спроможність суміжної сторони щодо оформлення вантажних транспортних засобів. Тому у нас збільшилася відповідно черга. І хоч пункт тестування у Ягодині розгорнули, аби добратися до нього, останнім в черзі доводиться буквально жити в автомобілі. Та найгірше, кажуть далекобійники, медики взялися заробляти на водіях. Якщо ще вчора зробити ПЛР-тест коштувало 500 гривень, то нині вже значно дорожче. 500 гривень ввечері, 650, ну зараз говорять теж 650 гривень. В Ковалі тест коштував 350 гривень. Та поїхати у Коваль – це лише дарма витратити пальне, час та гроші, кажуть водії. Бо повернувшись вже із ПЛР-тестом, їм все одно доведеться ставати в чергу. І допоки вона буде тягтися, термін дії тесту мине. Я міг би заїхати в Ковалі на місці, пройти ПЛР-тест і міг би спокійно їхати на границю. Але він, поки я границю пройду, вже він буде недійсний. Получається, мені знову треба платити гроші і знову проходити другий раз, получається. Юрій з колегами-далекобійниками їде до Німеччини. Там їх чекає військова техніка, яку чоловіки мають привезти в Україну. Через те, що водії не приїдуть по товар вчасно, зізнаються, матимуть проблеми. На фірму будуть рахунок виставляти за те, що ми не вчасно приїхали. Там простой ставиться, чи не подача машини вовремя. Там йде по 200 євро, вроді би, за неподачу в сутки. Не може перетнути кордон і цей поляк. Він теж далекобійник, везе на батьківщину палети. Про вимогу мати при собі ПЛР-тест, каже, дізнався вже тут, у черзі сотень вантажівок. Ну, не є то добре, бо є дуже дуже колейка. Ну. Окрім поляка, перетнути кордон не може і білорус Олександр. Він вже 2 доби днює і ночує на Ягодині. З ПЛР-тестом чи без, на кордоні чи вдома, а обід за розкладом. Гаряче далекобійникам працівниці кафе пропонують 3 в день. Все домашнє, все як вдома. Борщики, солянка, супчики, картопелька, пюрешка. Там може бути жаркоє, піджарочка, відбивні, печінка, котлети, все, рибка. А по цінах як? Скільки треба так, щоб повноцінно пообідати? Повноцінно гривень 130, 140, 150, в залежності, що беруть.
З обідами чи ні, але жити на Ягодині, кажуть водії, не хочеться. Ситуацію як із чергами, так і з ПЛР-тестуванням обіцяють вирішити оперативно. У свою чергу головна санітарна лікарка області запевнила, ПЛР-тести відтепер будуть проводити за фіксованою ціною – 300 гривень. 650, які просять нині – це цілковита самодіяльність приватних структур. Мовляв, вони мають право самостійно встановлювати ціни. А щодо незручних нововведень, то перемовини із польською стороною веде керівництво держави. Анастасія Качина, Дмитро Сердюк, 12 канал. Ну, а тепер повертаємося до подій неділі. Моторошне ДТП у спальному районі міста Луцька обговорювали майже чи не на всіх всеукраїнських телеканалах. Їхав, як у комп'ютерній грі, одночасно знімав відео для соцмереж. Саме такі нині розваги для 16-річних підлітків. На жаль, станом на час нашого ефіру стало відомо, що жінка, яка найбільше постраждала в аварії, так і не прийшла до тями. Вона перебуває у комі. У неї двоє дітей. Хлопчика, який був поруч із матір'ю, вже виписали з лікарні, у нього досі шок. Усе місто долучається збором коштів на лікування потерпілої. Ну а щодо винуватця, 16-річного водія, який збив на зебрі 6 людей, його відправили під домашній арешт. Яким було каяття у скоєному? Ну і що каже мати про сина? Дивіться далі. Ви шкодуєте про те, що сталося? Ще раз повторю? Так. Я ж сказав, що я не буду нічого говорити. Так реагує на, здавалось би, найважливіше питання журналістів та й усіх, хто бачив момент ДТП, 16-річний хлопець, який днями на Соборності у Луцьку на величезній швидкості в'їхав у натовп людей. Одна із тих, хто втрапив під колеса легковика, 39-річна жінка, вже два дні не виходить з коми, а її 5-річний син у стані шоку досі у лікарні. А поки медики рятують життя лучанки, у Луцькому міськрайонному суді підозрюваному у ДТП обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Зважаючи на неповнолітній вік підозрюваного, наявність позитивних характеристик за місцем проживання, навчання, відсутність судимості, було прийнято рішення про необхідність стосування в даному випадку саме цілодобового домашнього арешту з виключенням на право останньому відвідувати навчальний заклад. Ця жінка разом із сестрою – одні з тих, хто постраждали у тій страшній аварії. І хоч сама відбулася сильним забоєм ноги, у її сестри, каже, значно важчі травми. Роздріблений лікуть, в якому набирається постійна рідина, і перелом одної. Що може виправдати дитину, для якої топове відео дорожче життя і здоров'я людини? Що його може виправдати? Скажіть мені, будь ласка. Йдеться про відео, яке хлопець із друзями знімали за кілька хвилин до аварії. У той момент саме підлітки втікали від патрульних, а ось це вже доказовий відеоматеріал. Щоправда, на цьому усе не закінчилося. 16-річний водій не впорався з керуванням та врізався у дерево, електроопору і дорожні знаки. Мати підозрюваного каже, син ніколи не сидів за кермом автомобіля. Усі його навички водіння – віртуальні, себто керував машинами лише у комп'ютерних іграх. Навики водіння – це ігра в комп'ютері, а звідки, щоб так, я не можу знайти цьому пояснення навіть. На запитання, чи кається її син у вчиненому, жінка відповідає. Чесно, я не знаю, мені не давали з ним говорити. Я з ним не говорила жодного разу. Ні разу не говорили батьки хлопця із потерпілими, каже одна із них Вікторія. Наскільки я знаю, сім'я обвинуваченого навіть не звернулася для того, щоб допомогти. До вас теж ніхто не звертався до потерпілого? Ні, я б і не спілкувалася з ними, по-перше, а по-друге, ні, не зверталася. А ось матір хлопця певнить інакше. Ми ходили до потерпілої, ми цікавимося її здоров'ям, ми телефонуємо племінниці Руслані. Ми намагаємося допомогти всім не для того, щоб йому зменшити срок. Ні, повірте, я не наймаю йому адвокатів. Він буде мати те, що він заслужив. Він відсидить, він вийде, а мені, як мамі, як людині, як жінці, мені з цим треба буде жити все життя. А поки 16-річний водій, який в'їхав у натовп пішоходів, цілодобово сидітиме під домашнім арештом, 5-річний хлопчик чекатиме, поки його мама нарешті відкриє очі. До слова, лучани вже оголосили збір коштів на лікування постраждалих у ДТП. Також на лікування 39-річної жінки і хлопчика з бюджету Луцької громади виділили 100 тисяч гривень. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Отож, цю тему на продовження будемо обговорювати з експертом у нашій студії. Поліція вже дала дуже багато коментарів, ну а ми спробуємо, як то кажуть, подивитися на інший бік медалі. У цій студії Юрій Перек, він начальник філії Державної установи Центру пробації в Волинській області. Мої вітання вам, пане Юрію. Доброго дня. Ви знаєте, насправді дуже багато людей сьогодні розділилися, як то кажуть, на два табори. Дехто після того, якось в суді ми дивилися цей матеріал, одразу сказав, що хлопця потрібно засудити, і то вже негайно. Інші ж говорять, що потрібно, можливо, подивитися, як виправити цю ситуацію. Я найперше хочу вас, пане Юрію, запитати, як не посадову особу, а як лучанина, як ви відреагували на те, що трапилося в нашому місті? Я впевнена, що ви ходите, переходите наші переходи і стежите за ситуацією як водій, ну, як просто лучанин і громадянин. Як громадянина, мене вразила ця подія, вона неординарна, як для нашого міста, неповнолітній за кермом скоїв ДТП, де є дуже багато потерпілих. Я розумію, що це велика трагедія для сімей потерпілих, але я розумію, що це велика трагедія і для цієї молодої людини. А тому однозначно сказати, які почуття я маю станом на сьогодні, я не можу. Тому що вони двоякі. Ця дитина, підліток, скоїла правопорушення, яке потягне за собою доволі тривалу реабілітацію для потерпілих і неоднозначні наслідки для нього. Як він вийде з цієї ситуації, ми ще не знаємо, буде рішення суду. Тільки тоді можна буде це питання обговорювати. А про те, що люди, які потерпіли, вже однозначно будуть дуже тривалий термін лікуватися, це також очевидно. А тому дивитися на цю ситуацію з однієї сторони, як громадянин, так мені дуже шкода людей. Ви знаєте, от насправді, коли поліцейські намагаються дати якусь адекватну оцінку тому, що відбувалося на дорозі, вони дивляться на це з боку саме патрульних поліцейських. Я вас хочу запитати, як представника Центру пробації, наскільки ви дотичні до таких підлітків, до такої категорії, от, ну, умовно, от таких вже правопорушників, які є в Україні? Адже зрозуміло, що ви представляєте Волинську область, але це далеко не поодинокий випадок у нашій державі. Дивіться, підлітки – це майбутнє нашої країни, і вони є зрізом, да, в нашому суспільстві, в якому ми бачимо себе колись. Як я бачу цю з точки зору пробації, ну, на сьогоднішній день в нас на обліку перебуває, вже це люди, які винесені вироки, перебуває 23 неповнолітніх. Але з кожним з них проводиться робота. І в цьому році, що важливо для нас, жоден з підлітків не скоїв повторний злочин. Угу. Це говориться про те, що десь, колись, перед тим, як вони скоїли злочин, було втрачено цю дитину. Десь хтось не додивився, угу. Десь хтось не допрацював, а можливо, як кажуть, не долюбили дитину в сім'ї, вона не бачила любові. Є інші варіанти, коли підлітки бачать себе лідерами, але не можуть знайти себе в суспільстві. Він в школі десь втратив, не зміг пробитися в краще, він шукає себе в іншому. Тут багато роботи з підлітком, і це як батьки, так і школа, так і інші структури повинні за цим спостерігати. Тоді ми будемо мати нульові показники з порушеннями закону підлітками. Ви знаєте, ви сказали про цю статистику, два десятки, так, ось цих дітей. Ми назвемо їх дітьми, тому що до 18 років, погодьтеся, це кожен із нас, хто має дітей, він розуміє, що це таке. Зазвичай, от, можливо, навіть по статистиці, що це за порушення, ті, які от реально потрапляють до вас, я так назву умовно, на виправлення, аби не допустити скоєння повторного злочину. Це всі види порушень, які є в дорослих. Це кримінальний кодекс. Це кримінальний кодекс, але не тяжкі злочини, за які можна застосувати 75-76 і 104 як для підлітків статтю кримінального кодексу. Це умовно хуліганка, це не вбивство. Це і тілесні, це і наркотики, це і ДТП, це різні статті, в яких можна застосувати, я повторюю, 75-76 за рішенням суду. Ви знаєте, ну, вони різні бувають, злочини і діти. По-різному. І станом на сьогодні ви бачите, що держава повертається до дітей. У нас зменшується кількість колоній, в яких перебувають неповнолітні, а зменшуються вони
не просто так з дітьми почали більше працювати. Почали розуміти, що дитина в колонії не реабілітується, вона тільки набуває досвіду кримінального. А тому, чи є потреба тримати таку дитину в, за межами суспільства, чи її краще ресоціалізувати в суспільстві з подальшою його життєвою стежкою в нормальному суспільстві, мабуть, все ж треба залишати дітей, які не скоїли тяжкі злочини в суспільстві, і дати їм новий шанс. Якщо ви подивитесь на слоган нашого пробації, це можливості для змін. Ми повинні дати можливість змінитись. Ви знаєте, пане Юрію, я впевнена, що люди по той бік екрану, які нас слухають, вони зараз, можливо, нас будуть критикувати. Дехто хоче одразу, одразу покарання. І ви знаєте, тут не можна сказати, що так, ми будемо на стороні одних тих, хто хочуть покарання, і не будемо на стороні інших, як ви кажете, дати можливість для виправлення. Як знайти ось цю золоту середину? Тому що ті, хто постраждали, вони навіть зараз не хочуть чути ситуацію про те, що умовно, назвемо так, підлітки, які скоїли надто важкі злочини, будуть ходити серед людей, будуть навчатися і жити соціальним життям, як і всі. Де тут ця золота середина і, знаєте, така грань між з цим не переступити ось цей крок і не зламати до кінця людину, яка має право на життя? Я би зробив відповідь дещо в іншому форматі. Що таке покарання? Як сприймає людина покарання? Давайте наведу на прикладі дитини, яка знаходиться в садочку. В кожного є дитина, ви можете звернути увагу. Є діти, на яких подивився косо, сказав, що ти зробив, дитина розкається, плаче. А є дитина, яку ставлять в куток, і вона реагує зовсім по-іншому, вона сприймає це як гру. Все заключається в тому, як ви сприймаєте покарання. Як суспільство сприймає покарання. Чому ми сприймаємо покарання тільки тюрма? Це не обов'язково тюрма. Покарання може бути різне. Покарання може бути, от, як приклад наведу, я сьогодні спеціально готувався, так? Взяв вирок один, не наш, Одеської області. Вирок до кого одразу? До неповнолітніх осіб, двох. І суддя вийшов доволі креативно. А що вчинили одразу, плюс-мінус? Вивчивши, це була крадіжка з автомобіля. Але суддя, вивчивши їхні характеристики зі всіх сторін, отримавши всю можливу інформацію, призначив даним особам один з видів покарання – це вивчити книжки, прочитати ті книжки, які вони не могли прочитати в школі чи не хотіли. І повірте мені, для багатьох з них це буде покаранням більшим, якби його за тих 500 гривень посадили в колонію, де б він набув інших навиків, повернувся в суспільстві уже з іншим менталітетом і продовжував скоювати злочин. А так, ну, я би радив почитати це рішення, це дуже цікаве рішення Одеси. Кому буде цікаво, в нас можна зайти, є в нас судова влада, справа номер 521/4558/21, це легко знайти, прочитати, там дуже гарно і детально суддя розписав, чому він прийняв таке рішення. Воно, знаєте, на багатьох нам, нам до рішення ще судді трішки далеко, і зараз триває таке досудове розслідування, і справа тільки маємо наразі запобіжний захід цього хлопця. Він зможе відвідувати свій навчальний заклад, ну і перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом. От, на вашу думку, просто, це теж певною мірою покарання? Цілодобовий домашній арешт? Ну, я так розумію, відвідування від точки А до точки Б цього навчального закладу. Це не є покаранням, це запобіжний захід. Це такий тимчасовий. Це досудове слідство. Уже потім, як на стадії ось вже дійсно до прийняття рішення судом, будете ви працювати? Тому що є така функція за центром пробації, як досудова доповідь. Від неї дуже багато чого залежить, і, можливо, мало хто знає з наших глядачів, що дійсно ця досудова доповідь може вплинути на рішення суду. Що це за така, як то кажуть, папірець умовно? Це не папірець, це доволі пристойний документ, тому що для того, щоб, як ви кажете, зібрати цей папірець, треба попрацювати як з дитиною, так з його оточенням і зібрати всю інформацію про нього. Тобто, для того, щоб найперше оцінити. Це порушник береться для розмови, правильно? Ми, так, ми беремо всю його історію життя, вивчається, є певні інструменти, з якими працюють, оцінка ризиків вчинення повторного правопорушення і так далі. З ним працюють, вивчають.
І лише після того ми зможемо прийняти рішення, може він перебувати на волі, відбувати покарання, ну, покарання відбувати, чи його ж все ж треба позбавити волі. Чи дати йому можливості, чи не дати можливості. Наскільки суддя може дослухатися до цієї досудової доповіді? Як ви думаєте? З статистики візьмемо за минулий рік, 99% рішень – це були з урахуванням досудових доповідей. Щодо підлітків ми маємо неповнолітніх? Щодо підлітків вони є обов'язковими, а для повнолітніх досудові доповіді не є обов'язковими за рішенням суду. Тобто, якщо судді недостатньо інформації, яку зібрала поліція, або він не впевнений в тому, що вона зібрана об'єктивно, він призначає рішення, виносить рішення і призначає досудову доповідь. Відповідно, наші працівники збирають цю інформацію напрацьованим механізмом. І там дуже багато моментів, коли працівник не може суб'єктивно вплинути на цю досудову доповідь, тому що там йдуть відмітки цифрами. Ти даєш відповіді, і цифри показують математично, можливо чи неможливо. Ви знаєте, ви сказали про цифри і про таке речення, як можна вичислити, як то кажуть, коефіцієнт, чи вчинить. Ось, умовно, повторне. Цей підліток, повторне правопорушення. Як це передбачити? Ну, це ж не на каві, як то кажуть, ворожити і от визначити, що буде. Ми ж не можемо на долю наперед подивитися. Як це побачити? Чи він є потенційно небезпечним, як ви сказали, його треба закрити, чи треба залишити на волі? Вичислити це неправильно сказано. Це йде системна робота з даною людиною, для того, щоб можна було з'ясувати цю обставину. І ця системна робота – це не робота одного дня. Ми збираємо і характеристики зі школи, якщо це неповнолітній, з місця проживання, з оточуючих, з сусідів. Ну, давайте я так гіпотетично візьму. Людина, я не кажу підліток, людина проживає в будинку, багатоквартирному будинку. Він став, ну, скоїв правопорушення, ну, вкрав, крадіжку скоїв. Але ми ж не можемо зразу сказати, що давайте ми його позбавимо волі. Ми опитуємо сусідів. Можливо, ця людина настільки добра, що вона поруч бабуся, він там допомагає їй з їжею. Він не дає померти бабусі, тому що приносить з магазину, доставляє товар. Чи інші речі робить добрі, і ця людина не є потенційним злочинцем. Для чого ми будемо позбавляти волі і робити з нього потенційного злочинця? Бо ви ж розумієте, що люди, які повернулися з місць позбавлення волі, вони повертаються з певною субкультурою. Хочемо ми того чи ні, але вони повертаються. І вони повертаються куди? До нас, в громади. Про це зараз ніхто не говорить, зазвичай. Всі хочуть швидкого покарання, в тюрму. Але ніхто не згадує про те, що пройде рік, два, три, і ця людина повернеться. І що ця людина принесе з собою, про це вже не говорять. В даному випадку з підлітками це дуже молодий вік. Ну, умовно, так, ми собі плюсуємо там. От, навіть максимум покарання – це людина до 30 років, яка повертається фактично здоровою, молодою, життєдайною для того, щоб працювати і розвиватися. Правильно? Ну, не факт, що здоровою, тому що в місцях позбавлення волі, так як і на волі, є всі хвороби. Це перше питання. Друге питання. Коли ми позбавляємо волі людину, кого ми більше караємо? Давайте вже зайдемо з цієї сторони. Тому що цю людину в місцях позбавлення волі потрібно утримувати. За це треба платити. Хто платить за утримання даної людини? Той же ж потерпілий, якщо це майновий злочин. Тому що він продовжує працювати для того, щоб утримувати сплачувати цю людину. Так? Ну, але це в будь-якому випадку. Ми всі платники податків, утримуємо. Я розумію, але коли ми залишимо людину на свободі і дамо можливість їй працювати, можливо, відшкодовувати завдані збитки, мабуть, це трошки краще. І ми знаємо, що ця людина, як ви кажете, ходить поруч, і вона не скоїла злочин, бо за нею також дивляться. Ну, її ж не просто, якби, з залу суду випустили. Вона має певні обов'язки, і вона зобов'язана їх виконувати. І тільки по завершенні терміну, який визначений судом, тільки тоді вона стає повноцінним членом суспільства. Вона відбуває покарання тільки в різних видах.
Дивіться, от з приводу навіть цього умовно відбування покарання в різних видах. Що це може бути? Ось зрозуміло, що так, навчання – це ж не є відбування покарання. Яким чином, отак простими словами, можна перевчити, перевиховати людину, щоб вона подивилася на цю ситуацію, в якій вона вчинила злочин по-іншому, ну і зрештою не допустила більше повторення злочину? Що це може? Ну, дивіться, в нас є громадські роботи. Так? Ну, вони в різних випадках застосовуються до 240 годин. Це коли людина працює безкоштовно на благо громади, в якій вона скоїла злочин. Це, хтось стежить? Одразу запитаю. Не для галочки? Ми за ними громадські стежимо за відпрацюванням. Наша структура за кожним з людей, які відпрацьовують, є працівник закріплений, він відстежує, був на роботі, не був. Так далі. Є організації, визначені, там також за ними стежать. Тобто відпрацьовує. Громадські роботи. Є виправні роботи. Це коли людина працює, продовжує працювати за місцем роботи, сплачуючи в державу певний відсоток. Є штрафи. І зараз іде, юстиція працює над розширенням цих видів покарань без позбавлення волі. І я думаю, що це краще і для людини, яка скоїла правопорушення, і в цілому для суспільства. Тому що ми залишаємо людину в громаді. Ну, давайте візьмемо, якщо це батько, він залишився сім'єю, він забезпечує і свою сім'ю, і відшкодовує те, що він заподіяв іншим. Чи може бути цькування з боку суспільства? Ось це цікавий, так? Коли людина... Тобто в даному випадку підліток, я впевнена, що з тих двох десятків ви чули історії. Як з боку суспільства ставиться, коли вони ходять на виправні роботи, а вчинили злочин? Я вам скажу, занадто великий інтерес, в тому числі і телебачення, і Фейсбука, до подій. Це свого роду також, можна сказати, для підлітка це цькування. Ну, по-різному можна написати в статтю. Чи можна зустріти в місті дану дитину, фото якої на деяких були в лице, також ж показано. Ми спеціально не називаємо прізвище, ім'я, тому що не хочемо, щоб Я як приклад навожу. Це не обов'язково цей дорослий. Точно так само сприймає дорослий. Ну, ви уявіть собі, коли у вас є дитина, яка ходить до школи, показують дану людину, і дитині в школі кажуть, а твій батько злочинець, так? Ну, мабуть, трошки некоректно до цієї дитини. Це не зовсім правильно, коли до рішення суду, до остаточного визнання вини даною особою, його вже визнають винним. Ну, не зовсім коректно і по закону це. Дивіться, от зараз... На завершення, отак мені хотілося, як то кажуть, підсумувати. Зараз буде робота за вами яка? Чи ви спостерігаєте поки що? Зараз ми будемо мати той термін запобіжного заходу, який завершиться. Що далі? По вашій практиці? Ну, дивіться, нас ця ситуація... Повертаюся як, просто до наших реалій. Державну установу «Центр пробації». Ви маєте на увазі цього підлітка, який так скоїв ДТП? Зараз про підлітка. Станом на сьогодні центр пробації, він не має відношення взагалі до нашої установи. Як тільки буде рішення суду, лише тоді ми зможемо працювати з цією особою. Ми працюємо тільки за рішенням суду. Це буде визначати слідство і суд. Ну, ви ж розумієте, є дослідча перевірка, до судового розслідування також. Це не від нас залежить. Надійдуть матеріали нам на виконання, ми їх будемо виконувати. І будемо, я надіюсь, виконувати чесно і правильно. Ви знаєте, ми починали нашу таку розмову, інтерв'ю з того, що так, є дуже багато факторів, які десь штовхають в суспільстві, як то кажуть, і потенційних лідерів на вчинення тих чи інших правопорушень, злочинів. І це стосується зараз випадку дітей. Що можна сказати сьогодні батькам, вчителям, тим, хто працює в училищах з підлітками? Як би їм отреагувати на ситуації, щоб попередити це? Питаю зараз вас, як посадову особу, як просто людину, яка ось спілкується з такими підлітками більше? Для того, щоб ми не мали, скажімо так, випадків злочинів серед дітей, серед дорослих, серед дітей візьмемо, з ними для початку потрібно працювати. Їх треба навчати. Вони повинні розрізняти, де є добро, де є зло.
Вони повинні не замикатися в собі. Це сім'я і школа. Коли дитина замкнулася, є психологи. Повірте, я також батько. Я знаю, як в школі працює психолог. Доволі, якщо психолог знає свою роботу, він направить дитину в правильному напрямку. Мені дуже приємно, коли я бачу, для прикладу, свого сина в школі, дочки, коли працюють з дітьми так, що їх навчають вчитися. Відповідно, коли дитина навчається чомусь, вона буде зайнята постійно. Їй не буде лізти в голову дурниці. Вона буде зайнята тим чи іншим. І вона знайде себе в житті. Вона знайде ту нішу, яка їй цікава. І лише тоді у нас все буде добре. А коли ми залишаємо дітей без нагляду, ми залишаємо їх на вулицю. Чи, ну, я розумію, сталася така в країні ситуація, що батьки їдуть за кордон і так далі, але ці діти залишаються без опіки. І саме на цих дітей, мабуть, все ж треба звернути більше уваги, подивитися, чим він займається, що він робить і з ким він спілкується. Тому що спілкування будь-якої людини визначає, да, життя визначає, буття визначає свідомість. Де він з ким спілкується, така свідомість в ньому і формується. А дитина, вона як губка, вона в себе впитує все, що вона бачить навколо себе. І маємо те, що маємо, да, як казав президент. Дякую, пану Юрію. Нагадаю, що Юрій Перек, начальник філії Державної установи Центру пробації у Волинській області, був гостем нашого ефіру. Ну, але до інших тем. І не менш таких, знаєте, кризових, які відбуваються в нашій країні. ДТП за участю неповнолітніх стало не новиною, але взагалі кількість ДТП на дорогах нашого міста і України в цілому зростає. Цей показник, 14% тільки за цей рік кількість дорожньо-транспортних пригод зросла. Чому так відбувається і які фактори впливають на те, що водії вчиняють ДТП? Далі дивіться у нашому спецрепортажі у проєкті «На тижні». Кожні 3 хвилини на дорогах стається ДТП. Кожні 15 хвилин є люди, які травмуються. Лише за минулий рік понад 32 тисячі людей потерпіли на дорогах всієї України. В середньому в Луцьку та Волинській області вже маємо статистику понад 2 тисячі ДТП. Цього тижня, який минув у зв'язку з дорожніми умовами і зі снігом, понад 40 ДТП приблизно щодня. І це в межах області дуже багато цифр. Ми спробували розібратися, що не так із нашими дорогами, з нашими вулицями. Отож, будьте з нами і не перемикайте. Вулиця Набережна. Початок тижня – потрійне ДТП. Лише цього дня через погіршення погодних умов трапилося понад 20 дорожньо-транспортних пригод. І така кількість ДТП мало не щодня. Статистика поліцейських каже, за рік маємо більше, ніж 2,5 тисячі ДТП. В них травмувалося майже 700 осіб і майже 90 людей загинуло на дорогах області. За словами очільника патрульних поліцейських, такі цифри ще не катастрофічні. Ми не можемо говорити про цю обставину як сталу величину, тому що різні події, в тому числі резонансні події минулих вихідних, підтверджують, що потрібно все робити, що залежить як від працівників правоохоронних органів, так і інших суб'єктів, які піклуються про сферу забезпечення безпеки дорожнього руху. У середньому щороку на дорогах держави гине майже 4 тисячі людей. Статистика за 13 днів медиків швидкої допомоги лише по області невтішна. У грудні за 13 днів буквально було 30 ДТП, де ми виїжджали, було госпіталізовано вже 25 людей. Тобто, враховуючи зараз погодні умови, які сталися, зокрема, це і сніг, і ожеледь, збільшилась кількість ДТП, і, зокрема, збільшується кількість потерпілих, яких ми госпіталізовуємо або оглядаємо безпосередньо на місці події. Найпоширеніші причини ДТП – перевищення швидкості, порушення правил маневрування та недотримання дистанції. Останнє ж – найпоширеніша причина аварії, особливо взимку. Особливо перед переходами слизько і перед перехрестями саме слизько, тому що там автомобілі зупиняються, рушають, відповідно, розкатують дорогу, і водій, якби візуально думає, що він стає, але він не може зупинитися. Сам водій сидить, впертий в спинку, і дивиться на впереді йдущу машинку. Він має бачити її колеса. Це забезпечить дистанцію від мене до машинки, яка переді мною в районі 1.5 метра. Інструктор з водіння малює на дошці схему, яку пояснює учням автошколи. Приблизно так на пальцях відбувається навчання теорії. 16 автошкіл міста в середньому випускають на дороги по 30 водіїв кожних 3 місяці. За рік це майже 2 тисячі нових водійських прав лише в Луцьку. Частина їх власників одразу сяде за кермо. Потрібно автошколам підняти вищу якість навчання водінню.
Є велика різниця вчитися і навчитися. От я тобі скажу, дуже багато людей я перевчав і реабілітовував після автошкіл. На жаль. Якби, наскільки багато? Ну, напевно, відсотків зі 100%, напевно, 40% людей я перевчав після автошкіл. Потрібно складати водіння в умовах реальних. На думку Богдана Романюка, який не один рік працює із учнями в автошколі, помилка, яку допускають усі водії, – самовпевненість на дорозі. Повністю впевнений в собі водій – це небезпечний водій. Чому? Тому що якщо ти розумієш, що закони фізики важливіші за твою впевненість, ти завжди будеш обережніший. Якщо ти розумієш, що навколо тебе можуть бути нерозумні люди, які не вміють їздити, ти завжди будеш обережний. Як тільки в тебе виростають крила, ніби я все можу, ти одразу попадаєш в ДТП. Зазвичай таких водіїв можна побачити без ременів безпеки ні на собі, ні на пасажирах в автомобілі. Дуже великі цифри, і ці цифри, якщо буде збільшувати кількість транспортних засобів, зокрема недосвідчених водіїв, які відповідно не користуються ременями безпеки, і відповідно це буде збільшуватися, звичайно, може збільшуватись навіть кількість потерпілих. Штрафи за відсутність паска безпеки підняли майже в 10-ро, але й це не змусило водіїв їх одягати. За перевищення швидкості сума штрафу більша коливається від 340 до 3400 гривень. В Україні триває системне встановлення камер відеофіксації порушень. Та чи дасть це результати? Чи знизилась кількість дорожньо-транспортних пригод на цих ділянках? Звичайно, знизилась, тому що якщо ми говоримо про загальну кількість дорожньо-транспортних пригод і ми проводимо, до прикладу, аналіз на автодорогах в цілому, то там є зниження. Треба збільшувати кількість камер. Знаєш, нічого так не мотивує, як штраф в житті бути уважним. Нині в Луцьку таких камер 4, в області 5, в Україні понад 200. До кінця наступного року камер має бути в 2 рази більше. Але навіть якщо водії гальмують, знаючи, що попереду камера, то минаючи її, набирають обертів на спідометрі. Це швидкість, якби однозначно. Швидкість грає ключову роль взагалі всіх ДТП практично. Якби була менша трошки швидкість людей, не було б всіх ДТП. Але і швидкість далеко не останній фактор, який може спричинити дорожньо-транспортну пригоду. Повинні ви звертати увагу на те, наскільки ви відпочивші. Оце дуже важливий фактор. Ті ДТП, про які ви говорите, вони стались в кінці дня. Люди їдуть з роботи, люди втомлені, вони просто елементарно в тому самому заторі, можуть просто не проконтролювати якихось півметри, просто догнати автомобіль. Не останнє місце серед причин ДТП – стан доріг та їх інфраструктура. Сьогодні у місті курсує понад 60 тисяч авто, а дороги будувалися для максимум 10 тисяч. На сьогоднішній день і внесені відповідні зміни до ДСТУ, ДБНів щодо проєктування відповідних доріг, які дозволяють все ж таки поставити у відповідні рамки водіїв, що в свою чергу буде запорукою того, що водії не будуть порушувати правила дорожнього руху. Я бачу єдиний момент – це правильна схема руху, розширення існуючих доріг, визначення місць, де є найбільше затори в місті Луцьку і спроба якимось чином подумати, як можна розвести ці автомобілі по системі руху, це єдине, що нас тільки може врятувати. Врятувати від ДТП допоможуть знання правил дорожнього руху, справний транспортний засіб, який пройшов технічний огляд бодай раз на рік, дотримання безпечної дистанції під час руху і тверезий стан за кермом обов'язково. А ще кожен водій на дорозі має пам'ятати: авто стоїть на другій сходинці найнебезпечнішого виду транспорту після мотоцикла. І навіть якщо бажання мати авто стоїть вище базових знань правил водіння, подивіться ще раз на ці кадри і задумайтесь. Інструктора мають до своєї роботи відноситись кваліфіковано, професійно і розуміти, що ті люди, яких вони вчать сьогодні, завтра вийдуть на дороги і зможуть якби зробити ДТП не тільки насправді комусь, а їм особисто. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал. Ну а тепер знову про аварії. І цього разу вже про аварії за участю маршруток. Нещодавно Мустафа Найєм, він заступник міністра інфраструктури України, оприлюднив страшні факти щодо ймовірних причин моторошної аварії на Чернігівщині. Я нагадаю, що там загинуло 13 людей, маршрутка була переробленою із вантажної в пасажирську і зробили це за кордоном. Саме такий транспортний засіб виграв конкурс на перевезення в Україні. Таких маршруток на автовокзалах нашої держави не те, що сотня, а тисяча. Хто має право розірвати договір із таким перевізником? Та як перевіряють ці автобуси? І що кажуть самі водії?
Це два автобуси, які нині перевозять людей в межах нашого міста. Ось цей – заводський транспортний засіб для перевезення людей. А ось це – перероблений грузовий автобус, який нібито має право перевозити пасажирів. В Україні вже не один рік ведуть боротьбу із такими переробленими транспортними засобами. Скажу одразу, у ньому зовсім немає аварійних виходів, ну а всі сидіння прикріплені так, що у випадку будь-якої аварії люди просто вилетять через лобове скло. Хто ж має за це нести відповідальність? Дивіться у нашому спецрепортажі. Аварія на Чернігівщині. 13 людей загинуло, 7 постраждали. Пасажирський мікроавтобус переобладнали з вантажного. Саме такі попередні висновки слідства. На Луцькій автостанції водії про ситуацію із маршруткою говорять так. На удачу, будемо сказати так, одним словом. Людина може бути, яка не пристебнута, вона може вилетіти, залишитися живою. А та людина, яка могла бути пристебнута, от це я вам кажу, це ж винний тоді, це ж винно, видно і так, що винний водій фури. Безпека вся на водіяві. Так що так само, як і блаблакари, хто їх провіряє? Ніхто їх блаблакарів не провіряє, а ситуація там плачевніша набагато. Плачевніша тому, що ніхто в Україні, попри анонсовану заборону, не вилучив перероблені маршрутки. Це зараз просто доїжджають ті машини, які ще були колись виграні договори. І варіантів просто зараз іншого немає. Там, бо договір розірвати просто, що стара машина, у нас немає на цих повноважень. На автовокзалі кожен третій рейс здійснюють перероблені транспортні засоби. Тривалість договору перевізника із облдержадміністрацією триває 5 років. Уся відповідальність за рейс лежить на механіку і медику, які перевіряють автобус перед кожним виїздом. Ми сюди приїжджаємо, їдемо на яму, якщо щось знаходимо несправності, то встраняємо. Міра є давлення, дихаємо, чи не п'яний водій. А механік дивиться рульове під машиною на ямі. Все. Ну а далі дорога і удача кожного, хто сідає в маршрутку, кажуть водії. У їх же обов'язок входить заміна гуми, обов'язковий техогляд кожних півроку і безпека на дорозі. Те, що транспортний засіб перероблений з вантажного на пасажирський, на їх думку, не має значення, бо ж є відповідний сертифікат. Є вони заводські такі машини і є перероблені. Так що тут, але вони йдуть автомобілі сертифіковані всі. Тобто їх просто отак, от я собі схотів виїхати на рейс, я не виїду. Тому що перед тим треба пройти кучу нюансів, сертифікацію. Їх постійно підремонтовують. Я вам скажу так, ну, це ж нема такого, що вона доїздила її до ручки і вона їде далі. До ручки чи ні, але ржаві дверцята, заблоковані задні двері, відсутність аварійного виходу, ременів безпеки, далеко не повний перелік проблем транспортного засобу. Двері не закриваються, там прогнивши, ну таке все. Ну, це різні бувають. За цим повинні слідкувати самі перевізники. Якщо немає ременів безпеки або сидіння закріплені відповідно не до вимог законодавства, такий транспортний засіб техогляд не проходить. Середня тривалість життя таких маршруток на дорогах області від 10 до 20 років. Частина із них вже не відповідають екологічним вимогам Євро-5, але продовжують їздити. Пасажири кажуть, альтернативи просто немає. Хотілося б, щоб був сервіс, звісно, кращий, щоб вони краще виглядали, і трохи шофера їх і підприємці латали їх. Часом їдеш таких, що страх і ужас. На думку власника СТО Євгенія Ткачука, автобуси, зроблені з вантажних транспортних засобів, мають іншу товщину металу, підвіску і не тільки. Ці переобладнання, для, я рахую, що трошки, ну не трошки, це є злочин. Тому що я розумію, що десь вони потім проходять сертифікацію, є якісь організації, які дають сертифікати, що це можливо робити. Да, мабуть, можливо. Ну, давайте візьмемо технічну сторону. Я просто з технічної сторони. Коли бус випущений як грузовий, там тільки передні місця пасажирські і водія, а остальний каркас, металевий каркас цього буса, він розрахований на перевезення вантажів. Олександр Січковський працює в лабораторії, яка приблизно за 1000 гривень перевіряє автобус і надає спеціальний сертифікат якості. Тут не лише подивляться, як працюють гальма, рульова тяга і підвіска, але й те, як світять фари. При перевірці технічного стану транспортного засобу перевіряється тормозна система, перевіряється ідентифікація номерів, пасажиромісткість, закріплення сидінь перевіряється як водія, так і пасажирів, наявність ременів безпеки, рульове керування перевіряється. На прикладі дивимося, яким вимогам має відповідати заводський автобус класу М2. Заводське кріплення
перевіряється так само міцність сидінь, як сидіння закріплення, підлокотник, ремені безпеки перевіряються. Про такі вимоги до автобуса можна мріяти тим, хто користується приміським транспортом, що курсує від залізничного вокзалу. Там ситуація куди гірша, ніж на автовокзалі. Там і кожен другий автобус тут – грузовий бус у минулому. А у вас паски безпеки є? Ні. У нас пригородній транспортний засіб. Від 2019 року, коли Міністерство інфраструктури оголосило війну переробленим бусам, минуло понад 2 роки. За цей час змінилося 3 міністри. Орган, який підпорядковується міністерству – Укртрансбезпека. Саме вони перевіряють документи на відповідність автомобіля. Нині управління Укртрансбезпеки в області працює одразу на 2 регіони – Волинський та Рівненський. І виконує перевірки усіх видів транспорту – від залізничного до таксі. На жаль, критичний стан абсолютно по кадровим ресурсам, тому що станом на сьогодні разом зі мною в відділі державного контролю знаходиться 6 посадових осіб. Саме на цих 6 осіб покладені усі перевезення в області. Ось, що ми почули на запитання, чи ж є підстави оштрафувати водія за відсутність пасків безпеки та ненадійно прикріплені сидіння. Це рідке порушення. Дані порушення не підпадають під штрафні санкції, хоча це є порушення, за наслідками яких може бути виданий припис щодо усунення виявлених порушень. Хоча, як на мене, це більше компетенція Національної поліції. Розірвати договір із перевізником, який нехтує правилами безпеки, не так просто. Спершу його заяву розгляне профільне управління в облдержадміністрації. Дасть попередження перевізнику. Далі вже Укртрансбезпека зможе здійснити виїзд на перевірку. За цей час життя та здоров'я пасажирів фактично у їх же руках. Завод-виробник, який виготовляє даний автомобіль на перевезення, грузові перевезення, його головна безпека тільки передніх пасажирів, які сидять біля водія. Все. А груз, ну, скажімо так, груз не є такою цінною річчю, як людське життя. На думку головного спеціаліста транспортних та вантажних перевезень облдержадміністрації, вже з наступного року будуть укладати договори лише з тими перевізниками, які матимуть новітні автобуси. За підсумками розслідування аварії на Чернігівщині, Міністерство інфраструктури вказало, мікроавтобус із вантажного на пасажирський був переобладнаний за кордоном. Хоча в інших державах такий транспортний засіб аж ніяк не може брати участі у конкурсі на пасажирські перевезення. В Україні це дозволили. Системні зміни мають бути запроваджені на державному рівні, аби не допускати подібних ситуацій із маршрутками на дорогах України і області, зокрема. Адже сідаючи в автобус, хочеться вірити, що усі доїдуть до місця призначення цілі та неушкоджені. Поки ж ця ситуація нагадує гру в рулетку. Це має бути на державному рівні. Якщо вироблений автомобіль для перевезення грузів, має перевозити грузи, а не пасажирів. Все. І крапка. Ірина Кудря, Дмитро Сердюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Ну, а тепер трішки про приємне, адже зовсім згодом ми усі з вами зберемося за новорічним столом. Ну і погодьтеся, яке свято без традиційного салату олів'є? Найдавніша публікація рецепту салату олів'є відома на сьогодні, яка була наведена в журналі «Наша їжа» від 1894 року. Отож, понад століття ми усі смакуємо цю страву у різних варіаціях рецептів. Ну, але наш рецепт 12 каналу, я впевнена, прийде вам до душі, ну і викличе чималий апетит вже зараз. На ось, чи вдарить цей рецепт по кишені, зважаючи на нинішні ціни, розкаже моя колега Ольга Матвєєва. Такий традиційний. Нинішній стіл без олів'є не уявляю собі. Усіма улюблений. Діти їдять, внуки їдять. Доволі простий. Дитина наріже. І такий смачнющий. Салат олів'є. Яким у новорічну ніч смакуватимуть, якщо не всі, то однозначно більшість українських родин. Але скільки господинь, стільки рецептів. Буває, додаєш яблука, буваєш місто гороха, додаєш кукурузу. Раніше колись давали горошок, але щось з горошком не подобається, то зараз беру тільки кукурузу. Огірок квашений, бо свіжим огірком воно зовсім не той смак. Завжди давали квашені огірки, а я, як вже була можливість, то додавала ще трошечки свіжих огірків на базарі. Але з ковбаскою все як? Ну, з м'яском краще.
з м'яском краще, замість ковбаски або з ковбаскою трошки. Менше як за 3 тижні господині кухваритимуть, нарізатимуть і подаватимуть олів'є на святковий стіл. Але ми проведемо генеральну репетицію вже зараз, аби дізнатися, оскільки традиційна новорічна страва обійдеться цьогоріч. Готуватимемо за класичним рецептом, тож ходімо за продуктами. Готуватимемо стільки, аби вистачило для середньостатистичної сім'ї. Тож із овочів купуємо... Давайте 2 цибулинки. Беремо ще 5 середніх картоплин, 2 морковини і... 5 солоних огірочків. Давайте ще 1-2, що менше. Все. 35. А давайте за 30. Давайте тоді... 33. Не вашим, не нашим. Давайте. Давайте. Наступний інгредієнт – яйця. По 25 буде, так? Так. А поторгуватися? Пробуйте, тож ви на базарі. Давайте за 20. Давайте. Обов'язкова і незмінна, хоча й не у всіх, ковбаса. Наш класичний рецепт без неї неможливий. Дивіться, буде 550 грам. Угу. 74. І останні нотки – зелений горошок і майонез для заправки. 63 і 2 гривні кульочок, буде 65 гривень. Отже, овочі нам обійшлися у 33 гривні, 5 яєць – 20 гривень, півкіло ковбаси – 74 гривні, банка горошку – 20 гривень і пачка майонезу – 43 гривні. В сумі – 190 гривень. Минулоріч в середньому салат олів'є вартував 170 гривень. Серед інгредієнтів традиційного салату найбільше здорожчали цибуля – майже вдвічі, та яйця – понад 50%. Ціни на ковбасу коливаються від 120 до 290 гривень за кілограм. Проте замість ковбаси часто додають курятину, яка теж здорожчала. Вартість кілограма тушки зросла на чверть, а філе – на 20%. А тепер основна і найцікавіша частина – приготування, а точніше – нарізання. Бач, я свій приніс ніж. Цьому ножу вже більше 20 років. Тільки ним я роблю олів'є. Перший наш оператор В'ячеслав Білов працюватиме в кадрі, а не за ним. Адже вже понад 20 років олів'є на новорічні свята готує самотужки. З вареним м'ясом свинячим пробував робити з курячою грудинкою замість ковбаси. Пробував замість огірків давати квашені помідори, помідори яблука, свіжі яблука. Ну, от не то. Адже, як показує досвід, найкращий рецепт – класичний, але не без особливостей. Правило перше і найголовніше – не можна економити на продуктах. Усі інгредієнти для олів'є краще обирати найвищої якості. Правило друге – салат не солити. І огірки, і зараз і майонез достатньо солі має, і ковбаса, горошок. Тож вдосталь лише заправити і все ретельно перемішати. Отже, цьогоріч таку миску олів'є ми приготували за 190 гривень. Однак варто врахувати, перед новорічним ажіотажем ціни на продукти можуть зрости. Ольга Матвєєва, Дмитро Сердюк, 12-й канал. Ну а поки до приготування цього салату олів'є, ну і до завершення цього року залишається десь приблизно 2 тижні, я хочу вам сказати, що кожен із нас може спробувати себе у ролі Святого Миколая. Далі ми покажемо вам історію про бабусю, яка, уявіть собі, живе посеред поля на Волині і надіється лише на допомогу соціальної служби, ну і волонтерів. Не потрібно мати надлюдські здібності і мільйони на рахунку, щоб стати Святим Миколаєм, бодай на один день у році, як це зробили журналісти проекту. Від цих кадрів мурашки по тілу. Без світла, нормальних умов і цивілізації. Старенька бабуся живе у старій хатині посеред поля на Волині. Знайшли 85-річну пані Ганну засновники проекту «Рожева душа» Анастасія Рудик та Олександр Слобода. Так як бабуся живе далеко в полі, де немає дороги, автомобіль ми залишаємо тут. І далі наш транспорт – це тракторець. Добратися до будинку бабусі ще та задача. В деяких місцях і трактор не проходить. Хатина бабці самотня. Колись на цій території був хутір. Усі виїхали, лишилася родина пані Ганни. Ще 4 роки тому вона жила в ось цьому вагончику. Попередній дім згорів і вона перебралася до цієї хати. Добрий день! Доброго дня! Що ви грієтесь? Ой, гріюся, але гірно. Ну,
Дубовий спина мерзне на одежі, тільки що на мені ще я не можу двинутися. Бабуся живе бідно. З роду віку в будинку не було світла, немає де поїсти, помитися і елементарно приготувати поїсти. Каже, її ранок розпочинається із заготівлі дрів. Треба ж якось грітися. Колись ще читала Євангеліє, зараз перестала, бо погано бачить. А де купити окуляри – не знає. Обідом молитва, поїсти самій і нагодувати пса. Що кобашки є? Зорчок, то жиру є трохи, і то дала людина, а молоко вже кончається. Волонтери привезли молока, йогуртів, ковбаси, риби та м'яса. Чуючи це, бабця розпливається в усмішці і щиро дякує. Дякую далеко, який це Господь добрий. Як він цих людей шукає, отаких добрих. Бабця дивується, як їй щастить на добрих людей. Буває ні гроша, ні їжі. Починає молитися і стається добре. А ще, каже, четвертий рік не спить, бо стереже вогонь. Лежу тільки, накрився. А що ще сниться? Дивіться, то молодая, то женихи, то не відома що. Життя у бабці було непросте. Я стала в 13 років орати, і волочила, і драпакувала, все робила. А додому приїду знову пасу, бо вже понаживала скотину. Чи не єдина гостя бабусі – соціальна працівниця. Приносить дрова до хати і годує теля. Ходжу, їжджу сюди, привожу хліб, продукти, все, що попросить. Приношу дрова до хати, бо вона сама їх не може наносити, бо вони сирі, важкі. Нині волонтери збирають потрібні речі для пані Ганни і певнять, чим зможуть, допоможуть. Я була в різних хатах, в різних бабуль, сама з села. Я бачила, як на хуторі люди живуть, але я в шоці. Волонтери планують утеплити й побілити стелю та стіни, встановити нові двері та вікна, організувати світло та пічку, купити меблі, зокрема стіл, крісло, етажерку. Також потрібні мобільний телефон, окуляри, посуд, теплий одяг і взуття, продукти харчування. А ще небайдужі майстри, які можуть зробити ремонт. Допомогти врятувати бабусю від холоду і голоду можна, переказавши гроші на картку волонтерки Анастасії Рудик. 47 31 21 96 41 79 60 20 28. Марія Вавренюк, Анастасія Рудик, Олександр Слобода, 12 канал. Ви знаєте, мені дуже хочеться, щоб у ці передноворічні, передріздвяні дні усі ми з вами не були байдужими. Я впевнена, що поруч біля вас є подібні дідусі та бабусі, які потребують допомоги і навіть просто одного доброго слова. Мене звати Ірина Кудря, і це проект «На тижні». Ми вкотре побачимося з вами рівно за 7 днів у цій же студії, аби ви знали більше. Ну і традиційно, бережіть себе. Побачимось.